Усім привіт! В цьому відео покажу вам, як вкорінити вушко кактуса. В мене це вулична зимуюча опунція, але хатні види вкорінюються так само. Всі роботи проводьте обережно, оскільки рослини колючі. Навіть ось такий вид, який не має великих голок, все-таки має дуже маленькі колючки, яких навіть особливо не помітно, але коли ви будете брати рослину голими руками, в своїй шкірі ви ці голки відчуєте. Тому використовуйте захисні рукавички або працюйте дуже обережно. Спочатку гострим ножем зрізаємо потрібну кількість вушок або обережно відламуємо та залишаємо підсохнути місце зрізу на 1-2 дні. Беремо ґрунтосуміш для кактусів, зволожуємо її, наповнюємо ємкість та встромляємо вушко в ґрунт. Посадку проводжу в прозорий одноразовий стаканчик, щоб було видно, як наростають корінці. Стаканчик ставлю в світле місце, куди не потрапляє пряме сонячне проміння. Поки утворяться корінці, можна зробити опору, наприклад, із зубочисток, щоб вушка не хилилися та не падали. Зручно робити вкорінення весною чи влітку, щоб до осені вони вже вкоренилися і зиму перенесли добре. Якщо робите вкорінення восени і висадку будете проводити вже весною, можна після утворення гарних корінців виставити ємкості в прохолодне приміщення на зимівлю, наприклад, на неотоплюваний балкон, та зменшити полив. Тоді після внесення рослини навесні в тепле приміщення, рослинка швидко формує новий молоденький листочок. Я раніше так завжди робила і навесні висаджувала вже з молоденьким приростом. А в цьому році на всю зиму залишила стаканчик в теплому приміщенні, так як думала, що буде більший приріст. Але сталося навпаки. В теплих умовах, без зимівлі, рослинка не наростила жодного листочка за всю зиму. Тому не бійтеся взимку понижувати температуру. Весною в другій половині травня висаджую вкорінені листочки у відкритий ґрунт. Опунція любить піщаний повітряний ґрунт. Позитивним фактором буде домішка керамзиту і дрібного гравію. Кактуси ростуть на одному місці дуже довго, і вибирати їх розташування потрібно ретельно. Ідеальний варіант – добре освітлена і закрита від протягів і вітру територія. Відмінно підійде і вершина Альпійської гірки. В місці посадки не повинно бути застою води. Рослина відноситься до сукулентів, але вимагає регулярного поливу. Особливо це важливо в жаркі літні місяці. У серпні кількість і обсяг поливів краще поступово скоротити. Це призупинить зростання опунції і дасть їй сили для підготовки до холодів. Цвітіння почнеться через кілька років, як опунція наростить достатньо нових вушок. Плоди, які формуються після цвітіння, можна їсти. На зиму вкривати опунцію не потрібно, адже вона чудово зимує. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал. Тут буде багато цікавого. До зустрічі в нових відео!